Більшість закарпатських шкіл уже завершили навчальний рік. Близько 25 тисяч учнів невдовзі отримають свідоцтво про базову, середню та повну загальну середню освіту. В області 9763 випускники цьогоріч закінчують 11 клас. З них 87 – внутрішньо переміщені особи. Про це інформує директорка Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОВА Мар'яна Марусинець. Серед цих школярів є відмінники. 453 – претенденти на золоту медаль, ще 162 – на срібну. Це показник якісної роботи учнів та вчителів, високих досягнень випускників їхньої старанності. Також очільниця підрозділу додала, що 9 клас на Закарпатті закінчує та отримує свідоцтво про базову середню освіту 15231 школяр. Зараз навчання вже завершили у майже 580 закладах загальної середньої освіти. В інших 9 останній дзвінок пролунає 27 червня.